Флористичний майстер-клас для дружин загиблих зорганізувала угнівані Вероніка Кушнір. Мак, соняшники, сухоцвіти, пшениця та жито – все це для букетів до свята Маковея. Всіх нас зв'язала одна велика біда. І сьогодні, щоб трошки відволіктися від цього всього, ми з вами будемо робити такі букетики, маковійчики. Вероніці Кушнір 22 роки, і вона теж вдова. Її чоловік Роман загинув у грудні 22-го. Побрались, розповідає, за півроку до цього. Медового місяця у них, каже, не було. Коханий одразу поїхав на фронт. Після перемоги мріяли відкрити квіткову крамницю. Цей майстер-клас, він якимось став для мене початком, кроком до своєї мрії, до майбутнього. І ось так просто сюди закладаєте і підтримуєте пальцями. Тетяна Ганчук на майстер-клас прийшла з дітьми. Вони, каже, і досі чекають тата, хоча й поховали його в травні цього року. А вони чекають батька, вони надіються ще. І це нам якось допомагає легше. Ми не віримо в це просто, і нам легше самі. Збирає букет і Людмила Зозуля. Каже, таки не раз ходила освячувати до церкви зі своїм Юрієм. В шлюбі прожили майже 30 років. Спочатку повномасштабного вторгнення чоловік пішов боронити батьківщину. 50 років, захищаючи свою батьківщину, пішов добровольцем. Дуже сумно і дуже важко втрачати людей найближчих, найкращих. Такі майстер-класи, каже психологиня Тетяна Гнатюк, допомагають перенаправити свій біль у створенні квіткових композицій та трохи відволіктись. Крім того, за спільною працею можуть проговорити свій біль. Будь-яка творчість взагалі є методом психотерапії, тобто методом, який допомагає пережити ось ці емоції, так, страхи, період горювання, так, для жінок. І тому необхідно і навіть потрібно намагатися бути більше в творчості, в будь-якій творчості, тому що ці емоції, які вони накопичилися, їх потрібно якимось чином вивільнити і пережити. Чоловік Альони Мальцевої загинув більше 3 місяців тому. Вона і досі, каже, починає і завершує свій день з думкою про нього. Це розповідає перше літо без чоловіка. Виготовлений на майстер-класі букет після освячення вирішила відвести своєму Сашкові. Юлія Бараболя, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.